31 жовтня по 4 листопада 2016 року на Рівненщині відбулися багатоступеневі командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту, що проводилася Державною службою України з надзвичайних ситуацій, спільно з Рівненською облдержадміністрацією, відповідно до плану основних заходів цивільного захисту на цей рік. В ході навчань перевірялася реальна готовність органів управління та сил цивільного захисту Рівненщини до дій у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій у мирний час та в особливий період. Керівництво командно-штабними навчаннями здійснював директор департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС України Михайло Майуров. 1 листопада розпочалася практична фаза навчань. За легендою, у результаті різкого погіршення погодних умов на Рівненщині призупинено рух на окремих ділянках дороги державного, регіонального та місцевого значення. Ускладнено рух міського електротранспорту. Фіксується пошкодження ліній зв'язку та електропередач. Виникли численні аварії на електричних мережах, системах водопостачання та водовідведення. Газопроводах порушено нормальні умови життєдіяльності понад 16 тисяч осіб. Є загиблі та травмовані. Найбільш постраждали міста Вараш, Костопіль, Рівне, а також Зарічненський, Володимирецький, Костопільський, Рівненський та Здолбунівський райони області. Одразу після отримання інформації про надзвичайну ситуацію природного характеру в обласній державній адміністрації пройшло оперативне засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій області і місцевих комісій районів та міст, що найбільше постраждали від буревії у режимі відеоселекторної наради. Під час засідання було заслухано звіти керівників органів управління ланок територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту області про обстановку та визначено порядок робіт з ліквідації надзвичайної ситуації. Після цього відбулося оперативне оповіщення та збір обласного штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій, до складу якого входять фахівці головного управління ДСНС, управління з питань НС та ЦЗН облдержадміністрації, центру гідрометеорології, департаменту житлово-комунального господарства, управління водних ресурсів, департаменту екології, департаменту агропромислового розвитку, санепідемслужби, облавтодору, телекому, медики, енергетики, газовики, правоохоронці та інші служби цивільного захисту. Керівництво та члени обласного штабу відпрацювали алгоритм дій з виконання заходів цивільного захисту у режимі надзвичайної ситуації природного характеру. Потім командно-штабні навчання продовжилися вже на території хімічного гіганта України ПАТ «Рівнеазот». Відповідно до легенди, внаслідок порушення технологічного процесу сталася розгерметизація однієї ємності з аміаком 200 метрів кубічних та викид 50 тонн аміаку у навколишнє середовище. Старший диспетчер підприємства проводить прогнозування можливої зони забруднення та викликає на місце події спеціалізовані формування підприємства, проводить оповіщення працівників для евакуації із зони забруднення. Персонал чергової зміни терміново закриває перехідний вентиль рідкого аміаку, дренує рідкий аміак в аварійне сховище та скидає тиск з пошкодженої ємності. За лічені хвилини на місці виникнення надзвичайної ситуації створюється штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Чергове відділення воєнізованого газорятувального загону, що першим прибуває на місце аварії, визначає концентрацію парів небезпечних хімічних речовин та меж зони забруднення, а також проводить іммобілізацію виявлених потерпілих до пункту надання медичної допомоги. Група охорони громадського порядку огороджує межі зони забруднення та забезпечує безперешкодний проїзд до місця виникнення аварії спеціалізованих підрозділів підприємства. До місця аварії прибувають підрозділи 1-го державного пожежно-рятувального загону ГУ ДСНС в складі 3 відділень на автоцистернах та 1 відділенні на автодрабині. Рятувальники лафетними установками здійснюють осадження хмари аміаку водяними завісами та проводять розбавлення аміаку до безпечної концентрації. Тим часом чергова бригада медиків швидкої розгортає пункт прийому та сортування потерпілих, після чого надає необхідну екстрену допомогу. За результатами хімічної розвідки встановлено, що розповсюдження хмари аміаку локалізовано. Концентрація парів аміаку у повітрі в межах допустимих норм. Розбавлений водою аміак здренований в резервну ємність. Після закінчення робіт з ліквідації надзвичайної ситуації проводиться санітарна обробка задіяного особового складу підрозділів, а також очищення території підприємства, яка потрапила до зони ураження в результаті виливу аміаку. Також на цьому етапі навчання було організовано проведення практичних заходів з евакуації населення із зони хімічного забруднення в селі Городок Рівненського району та прийому громадян в безпечно спеціально визначеному місці. 2 листопада відбулася перевірка готовності органів управління та сил цивільного захисту з ліквідації умовної аварії на території ВП «Рівненська атомна електростанція». За тактичним задумом, на енергоблоці номер 1 атомної електростанції стався частковий розрив паропроводу та викид в атмосферу радіоактивних речовин. Одразу після отримання інформації про надзвичайну ситуацію комунального характеру в Кузнецовському міськвиконкомі пройшло оперативне засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, за рішенням якої аварійно-рятувальні служби міста було переведено на посилений варіант несення служби. Для евакуації населення за межі зони зараження було негайно створено пункт збору і реєстрації громадян з подальшим переїздом мешканців міста у спеціально визначене безпечне місце. На всіх об'єктах масового перебування людей співробітники ДСНС забезпечували надійний рівень пожежної безпеки.
По тому комісія ДСНС України провела перевірку готовності служб цивільного захисту в Костопільському районі. За легендою навчань, в блоці номер 2 цеху СМОЛ ТЗО «Свіспан Лімітед» в місті Костопіль внаслідок прихованих дефектів відбулося механічне пошкодження резервуару, заповненого карбамідоформальдегідним концентратом 200 метрів кубічних, з подальшим його руйнуванням, що призвело до викиду концентрату з утворенням газоповітряної суміші формальдегіду. Диспетчерською службою підприємства було сповіщено формування цивільного захисту об'єкту та аварійно-рятувальні служби міста. На підприємстві організовано штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Командою об'єктової пожежної охорони оперативно проведено евакуацію людей, які потрапили в зону ураження хмари газоповітряної суміші, та передано їх працівникам швидкої медичної допомоги. Черговим караулом 19-ї державної пожежно-рятувальної частини проведено роботи по осадженню газоповітряної суміші розпиленими струменями води від пожежних автоцистерн. Аварійною бригадою підприємства забезпечено злив карбамідоформальдегідного концентрату в підземний резервуар та проведено необхідні ремонтні роботи. Тим часом органами управління та силами цивільного захисту Костопільського району було організовано проведення практичних заходів з евакуації населення із зони хімічного забруднення з районного центру та прийому громадян в безпечно спеціально визначеному місці. 3 листопада комісією ДСНС України перевірялися дії керівного складу та працівників важливих об'єктів життєзабезпечення обласного центру у випадку техногенної аварії у зимовий період. Так, на території ПАТ «Полісся Хліб» було імітовано вибух газу в одній із печей підприємства, внаслідок якого припинилася подача газу та електроенергії на об'єкті. В осередку вибуху сталася пожежа. Один працівник отримав травму. Для ліквідації надзвичайної ситуації терміново було створено об'єктовий штаб та задіяно всі формування цивільного захисту підприємства. Працівники оперативно перекрили подачу газу, провели запуск резервного джерела живлення дизельної електростанції та вжили всі необхідні заходи щодо нормалізації ситуації в цеху. За цей час об'єктові вогнеборці ліквідували загорання первинними засобами пожежогасіння, винесли із небезпечної зони потерпілого та передали його лікарям. За іншою легендою, на території водонапірної насосної станції «Рівний облводоканал» під час проведення зварювальних робіт в приміщенні насосної станції стався вибух газового балону, що призвело до загорання кисневих і пропанових рукавів. Автоматично призупинилася подача води в мережу водопостачання міста Рівне на окремих вулицях. Травмовано електрогазозварювальника та чергового машиніста насосної станції. З метою ліквідації наслідків аварії проводиться терміновий збір об'єктових формувань цивільного захисту і створюється об'єктова комісія з питань надзвичайних ситуацій та штаб. За вказівкою керівника підприємства черговий електрик знеструмлює насосну станцію. Працівники ланки пожежогасіння, використовуючи порошкові вогнегасники, ліквідовують загорання, виносять двох потерпілих та передають санітарному посту. Після цього аварійно-технічною групою перевіряється цілісність трубопроводів і обладнання на водонапірній станції та проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Також цього дня відбулася практична перевірка порядку взаємодії служб цивільного захисту у разі виникнення надзвичайної ситуації в осінньо-зимовий період в місті Дубно. Відповідно тактичного задуму в двохповерховій будівлі стався вибух газу. Після отримання повідомлення про надзвичайну ситуацію на місце події оперативно прибули всі спеціалізовані служби цивільного захисту та приступили до виконання своїх функціональних обов'язків. Рятувальники ДСНС ліквідували умовну пожежу, евакуювали 5 потерпілих з різними травмами та передали їх працівникам медичної допомоги. Протягом усіх навчань за діями служб цивільного захисту та об'єктових формувань уважно стежили представники ДСНС України, які по завершенню заходів визначили стан готовності Рівненської територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту та її ланок до вирішення завдань цивільного захисту у мирний час та в особливий період за Рівнем достатній.